голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо нормативної грошової оцінки земель для державної власності, то на ПОІ плюс. Чи є запитання до Анатолія Петровича по цьому питанню? Там три водозабори біля Жавшої. Для того, щоб брати воду, воно водокач начальник. У залі присутній юрист, то на ПОІ плюс, він просить слова. Послухайте його. З огляду на те, що 20 квітня 2018 року розпорядження номер 253 голови Черкаської обласної державної адміністрації було прийнято рішення про надання в оренду цих трьох земельних ділянок загальною площею 0,05-12 га землі водного фонду для можливості обслуговування водозабору свердловини. З огляду на те, що минулої сесії рішення позитивно прийнято не було, укласти договір оренди відповідно даного розпорядження, виконати дане розпорядження голови ОДА ми не можемо, відповідно райдержадміністрація. Відповідно те, що говорив Антон Петрович, що ненадходження, неукладання договору оренди позбавляє можливості міську раду і відповідно державний бюджет отримати певні додаткові кошти, хоча земельні ділянки невеликі, є доступ загальною площею. Тому просимо все-таки підтримати дане клопотання, це прийняти позитивне рішення в зв'язку із необхідністю виконання розпорядження і необхідністю підприємства, скажімо так, узаконити і надати можливість підприємству працювати офіційно, скажімо так, і сплачувати за це податки. 25 тисяч гривень нормативно нашого оцінка. Дякую. Є запитання до юриста? Дане питання розглядалося на президії районної ради. Ну і наскільки я зрозумів, не було підтримано. Так. І там була пропозиція Людмила Михайлівна до даного підприємства, вона була озвучена. А в чому заключається пропозиція? В тому, що наша Жашківська вода роз'їжджається не тільки по Україні, а по всьому світу. Це дійсно так. Її можна бачити і попити у Польщі, в Німеччині, навіть у Китаї. Давайте по але, суті швидше. А це по суті якраз те, що ми не можемо пити, жителі міста і району не можуть жити. Дане підприємство у 2015 році пише Жашку у чисту питну воду. І ще є там такі ж картинки, які гарно показує дане підприємство, але насправді нічого не робить. Тому є пропозиція така, щоб дане підприємство поставило одну, дві чи три колоночки, навіть платно, за зниженими цінами, щоб ми, жашківчани, гордилися тим, що ми живемо в такому місці, в такому районі і п'ємо таку воду. Оце, я думаю, посильна така просьба, прохання, щоб приймали участь у житті району. Якщо можна, це два слова буквально з приводу тих коштів, які були перераховані підприємством до державного бюджету, щоб депутати до кінця розуміли з приводу того, що якоби ні держава, ні бюджет, міський район нічого не має від діяльності підприємств. Я вам хочу сказати, якщо вас вище наведете хоч один приклад такого підприємства, який сплачує до державного бюджету, то важливо, це кошти держави, наші з вами, так, які потім якось інспекції. Це держави кошти, а ви не в державі живете, не в країні живете? Зачекайте, якщо ви хочете, то потрібно вносити, хоча виходити з ініціативи до депутатів Верховної Ради і вносити зміни до законодавчих актів. Ми виключно це виконуємо, це закон, і хочу якби зачитати, щоб депутати розуміли, в яких це розмірах безпосередньо сплачується підприємство за даний... Куди сплачується? Це ми вже знаємо. До державного бюджету. До державного, район. Дайте я вам скажу. Ну, буде хіба район в Раді, то легше, якщо ці кошти підприємства сплачуються. Питання буде вирішено, якщо підприємство перереєструється. Воно зареєструється в Жашківську, питання буде. Я хочу, щоб ви розуміли одне, за те, що відповідно ви маєте знати, як депутат, те, що згідно дозволу за користування надрами, яке платить підприємство,
виключно це з огляду на закони, цей податок сплачується і плата за кожен літр води сплачується до державного бюджету. Незважаючи на те, що підприємство сюди ще перереєструється, ми сплачувати згідно дозволу на користування надрами окремо і за кожен літр води будемо сплачувати виключно до державного бюджету. І ви маєте це зрозуміти. Перереєстрація абсолютно це нічого не дасть. Перереєстрація дасть лише те, що ПДФО буде сплачуватися сюди. Ну це копійки порівняно з тими цифрами, які я вам зараз назву. Ви маєте це розуміти. За 2018 рік, за поточний рік, за спожиту воду, тому що ми сплачуємо два рази за воду, згідно дозволу на користування надрами і згідно за кожний літр, за кожен куб води. Так от, за воду у 2017 році, ще за спожиту, згідно лічильника, підприємством було сплачено 3 905 201 гривня 3 копійки. За поточний рік вже сплачено 2 764 гривні і 2 764 604 гривні. От, щоб це з приводу того, які кошти ми сплачуємо виключно в якості податків і плати за воду. От, якщо ще не враховуючи те, що підприємство входить в десятку бюджетоутворюючих підприємств на території країни, і на сьогоднішній час найкрупніше, одне з найкрупніших підприємств в області, яке дає на сьогоднішній час порядка 305 чоловік працює на підприємстві. З огляду на те, що планується ввести в експлуатацію і ще новий корпус, да, корпус півзаводу, порядка 600 робочих місць. І на сьогоднішній час мені позиція депутатів, вибачте, питання не двох бюветів, це в центрі міста, це взагалі, знаєте, це якось виглядає, як для мене, виключно київському розвитку. Так? Ви нам поставте, а ми вам ще затвердимо нормативну грошову оцінку. Я вже на тій сесії питав. Якщо є хоч в одній людині, в одного депутата на сьогоднішній час обґрунтоване юридичне зауваження щодо неможливості затвердження нормативної грошової оцінки, яка пройшла державну експертизу, назвіть його. Ну, в мене, вибачте, не вкладається в голові от така позиція. Так, ми дякуємо. Всі почули, депутати, прошу прийняти кожну для себе рішення. Рішення комісії, прошу даний проект рішення проголосувати за основу та в цілому. Ступняк. Утримав. Шарлай. Утримав. Анопієнко. За. Волошенюк. Утрималась. Милобородь. Утрималась. Волк. За. Дергалюк. Утримався. Лещенко. За. Мазур. За. Онищук. За. Острупівський. За. Приходько. Утримався. Сибірцев. За. Чапрак. За. Швець. Утримався. Верболос. Утрималася. Загородній. За. Наценко утримався. Соболевський. Утримав. Ні. Рішення не прийнято.